Головною ідеєю було надати спортсмену максимум свободи. Правила єдиноборства повинні охоплювати якомога більший арсенал прийомів. Не треба обмежувати людину, і таким чином у бойовому хортингу застосовуються всі доступні прийоми в рамках спортивної етики. Спонсор турніру – заслужений лікар України, генеральний директор готельно-курортного комплексу «Карпати» Лев Ярославович Грицак. Офіційний спонсор турніру із забезпечення світла, звуку та екрану – фонд родини Андрія Веселого.